Друзі, вітаю всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ранок в ефірі 24 каналу. У студії працює Андрій Дрозда, і в наступні дві години ми з вами будемо обговорювати найважливіші теми, новини і події сьогоднішнього дня. У нас сьогодні 10 травня на календарі. Пережили ми день російського побєдобєсія. Пережили його успішно цілком. Російські ракети позбивали вночі. Так само клопоту наробили. Били вчора якісь невідомі дрони біля Москви. Росіяни вчора полювали на ці дрони і збивали їх. І, в принципі, це трохи підпсувало настрій на російське 9 травня, на День Побєди. Зрештою, і парад ми всі з вами бачили. Виглядало воно все доволі жалюгідно. І видно, що напруження витало у повітрі. Про деталі і підсумки того, що відбувалося вчора в Москві, теж будемо говорити. Але найважливіше зараз оглянути те, як, власне, ця ніч минула, як розпочалася нова доба в Україні. Яка оперативна у нас є інформація із регіонів, із різних міст. Отож, ракетних атак не повторилося цієї ночі, на щастя. Чи то ракети закінчилися, чи знову росіяни беруть паузу, або ж бачать, що їхні атаки неефективні. Абсолютна більшість цих ракет, вони збиті, не долітають до цілей. І, власне, цієї ночі намагалися, знову ж таки, шахеди запускати по Дніпропетровській області, але в значно меншій кількості, ніж у попередні декілька днів. Якщо раніше по Україні запускали більше 20-30 шахедів, то цього разу лише 3 безпілотники, баражуючі дрони, БПЛА, запустили росіяни по Дніпру, по Дніпропетровщині. І ось якраз сили повітряного командування «Схід» повідомляють про те, що 3 таких дрони, безпілотники, шахеди було збито саме над Дніпропетровською областю, і влучань немає. Тобто, знову ж таки, невелика партія, якою, напевно, цими шахедами спробували, знову ж таки, розвідати певні коридори, варіанти проходження рубежів нашої протиповітряної оборони, але ворогу не вдалося цього зробити. Стосовно півдня нашої країни, то, власне, вибухи лунали у Херсоні вчора ввечері, близько 11-ї вечора, о 22:40 було зафіксовано вибухи. Про це повідомляло Суспільне Херсон, зокрема. І також повторні вибухи відбулися ще через годину, тобто ближче до 12-ї до півночі. І про те, що не оголошували повітряну тривогу в місті, теж йдеться у повідомленнях місцевих журналістів. Ну, тож, мабуть, що обстрілювали місто, як це часто роблять росіяни, якраз біля Херсона, у прифронтовій зоні, із артилерії. В такому випадку оголосити повітряну тривогу фактично неможливо відреагувати на ті обстріли. Про наслідки, власне, атаки на Херсон трохи пізніше поговоримо. Чекаємо на включення речниці нашого оперативного командування «Південь» Наталії Гоменюк. Будемо говорити і про ризики нових ракетних атак, і про те, що у нас на Херсонщині і загалом на півдні України відбувається. Ну, тим часом гарячі бої тривають біля Бахмута. І загалом ми бачимо, що там змінюється ситуація, і змінюється вона на користь сил оборони України. У нас є успіхи на кількох, ділянках фронту біля Бахмута, але можемо поглянути спочатку на вражаючі кадри з міста. Там взагалі з'явилися такі кадри пожежі у храмі, де палає купол храму, церкви в Бахмуті, і це теж страшні наслідки війни. Фактично жодної вцілілої будівлі в місті не залишили. Кадри з Бахмута. Далі обговоримо детальніше ситуацію в місті. Ми бачимо, як палає місто, вкрите димом, і бої там відбуваються, нагадаю, на західних околицях Бахмута.
фактично західні райони міста все ще утримують українські підрозділи. З усіх сил намагаються там штурмувати, атакувати і вагнерівці, і ті, хто підійшов їм на підмогу, десантники та інші підрозділи російської окупаційної армії. Однак не вдалося росіянам окупувати Бахмут до 9 травня. Це був черговий дедлайн, так би мовити, чергова дата, яку вони оголосили стосовно свого успіху, так, можливого у Бахмуті, або намагання цей успіх здобути. Однак цього не вдалося зробити. Черговий провал. Ми вчора бачили велике відео від Пригожина, де він скаржився на життя вкотре і фактично дуже різко вже критикував напряму Путіна, не називаючи його імені, але згадував якогось дідушку, який, так би мовити, керує Росією, виглядає цілком задоволеним життям, а насправді, власне кажучи, все може закінчитися катастрофою для російської армії. Про це вже прямо Пригожин говорив, очільник вагнерівців, очільник цієї приватної, як її звично називають, військової компанії, угрупування. Однак ми розуміємо, що її приватність доволі умовна, адже і снаряди, і все постачання Вагнер отримує із загального казана, від Міноборони Росії, і отримує цього недостатньо. Їм хотілося би більше. В зв'язку з цим, власне, і терплять значні втрати вагнерівці. Про втрати і вагнерівців, і регулярних підрозділів російської армії йшлося вчора у повідомленнях від наших військ, від наших захисників. Зокрема, після заяви Пригожина про те, що втекла із своєї ділянки фронту 72-га окрема мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації. Ці дані, це повідомлення підтвердили і у нашій 3-й окремій десантно-штурмовій бригаді, яка якраз била і гнала росіян на цій ділянці фронту біля Бахмута. Офіційно повідомили у прес-службі 3-ї окремої десантно-штурмової бригади про те, що справді 72-га російська бригада втекла під натиском наших сил, покинула певну ділянку фронту, певні рубежі на південь від Бахмута. Це якраз підступи до траси Костянтинівка, Іванівське, Бахмут. Це, власне, важливий такий південний фланг боїв. І, власне, там росіяни залишили за собою до 500 трупів, підтвердили слова Пригожина наші військові. Третя штурмова бригада навіть подякувала Пригожину за розголос українських успіхів на фронті і додали також деталі, що на південно-західних околицях Бахмута, на підступах до Бахмута, штурмовики 3-ї окремої штурмової бригади в складі тактичної групи «Азов» ліквідували ще 64 окупанти, 87 на півшляху до попередньо згаданих, тобто ліквідація триває, вони або важко поранені, або перебувають у, скажімо так, невигідному тактичному положенні і будуть знищені. Серед них всіх є і вагнерівці, також є полонені з числа росіян, ну і знищена російська техніка. Декілька складів з БК ворога знищено, міномети, БМП, тобто бойові машини піхоти, броньовані машини піхоти. Бої біля Бахмута тривають і тривають успішно для нас. До цієї теми ще повернемося. Ну, а зараз поговоримо якраз про південь країни. Тож Юрій Соболевський повідомив, це заступник голови Херсонської обласної ради, про ніч, яка відбувалася у Херсоні. Повідомляють про щільні обстріли міста. Дуже накривали Херсон із артилерії, із РСЗВ росіяни. На щастя, обійшлося без жертв, але є одна поранена людина, поранений мешканець. Ну, в цьому випадку, звичайно, що ми подумки з Херсоном кожної доби, кожної ночі, тому що знаємо, які трагедії, які біди відбувалися там нещодавно, коли росіяни прицільно накривали місця скупчення людей. І гіпермаркети, і залізничний вокзал, і інші місця, де люди збиралися. Це призвело до величезної кількості жертв. 23 людини тоді загинуло. Це зараз бачимо, що обстріли міста продовжуються, але з меншою інтенсивністю. Про те, що відбувається на півдні нашої країни, зокрема на Херсонщині і в акваторії Чорного моря, чи є ризик повторення ракетних атак, про це все запитуємо у Наталії Гуменюк, начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, я вас вітаю, доброго ранку і слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Цієї ночі бачимо, що невелику кількість шахедів на Дніпропетровщину ворог запустив. Власне кажучи, чи ці шахеди летіли якраз з південного напрямку? І що в нас відбувається із ракетоносіями? Чи є ризик повторення атак і запусків ракет?
Цього разу вони використовували південно-східний напрямок і дійсно намагалися обійти наші системи протиповітряної оборони. Та ситуація, що зараз складається в Чорному морі з ракетоносіями, говорить про те, що ворог не відмовився від наміру продовжувати ракетні атаки, тому що наростивши під час попередньої масованої ракетної атаки присутність ракетоносіїв, вони так і залишили на чергуванні 5 ракетоносіїв, серед яких один підводний, що ускладнює виявлення пусків, і 4 надводних. Враховуючи ті калібри, які були випущені в ніч на 9 травня і знищення нашої протиповітряної оборони, зараз сумарний залп може сягати до 28 калібрів. І це досить великий запас, який готовий бути застосованим проти тилових регіонів України. Те, що вони намагаються, як правило, змінювати напрямок руху засобів ураження і типи цих засобів ураження – це також елемент підбору тактики, яка виявиться більш ефективною, на їх погляд, проти нашої системи захисту. Саме тому ворог намагається урізноманітнити і використовувати в мішаному сенсі такому і дрони камікадзе, і ракети повітряного базування, і ракети надводного підводного базування. Минулий залп, це в ніч якраз на 9 травня, становив всього 8 калібрів, і всі ці 8 калібрів, всі ці 8 крилатих ракет якраз морського базування були збиті. На 100% спрацювала наша протиповітряна оборона. От, власне, питання, на вашу думку, чому лише 8 ракет ворог запустив, хоча виявив у морі значно більшу кількість ракетоносіїв, і цей залп міг бути більшим. Власне кажучи, чому ви вирішили от зекономити, чи це лімітована кількість цих ракет обмежена залишається у росіян, і вони намагаються розтягнути, так би мовити, цю загрозу на кілька етапів. Адже чим менша кількість ракет, тим менше навантаження на систему ППО. Це я так по-дилетантському міркую, так, і відповідно ми бачимо результат, усі ракети збиті. Але ракети були знов-таки випущені в мішаний спосіб, атакували і з повітря також, працювали Х-101, Х-555, і тих ракет в них значно більше, вони для них більш економний спосіб ураження, калібри більш високовартісні і більш високоточні. Тобто вони вже використовувались по конкретних цілях, там, де намагалися вразити конкретний якийсь об'єкт. 101 і 555-ха, вони, як правило, запускаються як засіб терористичного ураження, намагання тиснути на населення, тобто атакувати і виявляти протиповітряну оборону для того, щоб пізніше запустити більш високоточні ракети. Тому такий змішаний спосіб – це є спроба і тактична спроба ворога, в тому числі, протидіяти нашій протиповітряній обороні. Зрозумів ситуацію. Пані Наталія, що можна сказати про те, що відбувається безпосередньо вже у прибережній зоні, у прифронтовій зоні, біля Дніпра, біля Дніпровського лиману? Про Кінбурську косу ми давно мовчимо і нічого не кажемо. Багато уваги є, зокрема, і з боку супротивника, з боку ворога, до островів біля Херсона, у дельті Дніпра, і там, ми знаємо, відбуваються певні рухи, активності. Що можна офіційно сказати, як себе поводить ворог в цьому районі? Районі біля Херсона, очікуючи, очевидно, українського наступу, остерігаючись його, і дуже росіяни бояться можливої висадки українського десанту чи українських підрозділів уже на лівому березі Дніпра і Херсонщини. Так, дійсно, там елементи суші, які викликають певне напруження у ворога, вони дуже наближені до вже його позиції і можуть бути опановані силами оборони, як вони собі вважають. Але розуміння, що там розвиватися військова операція має в режимі інформаційної тиші, має бути у кожного, тому що зрозуміло, що там не можна закріпитися без певного проміжку часу, без певної підтримки. Саме тому ми обходимо в інформаційному просторі коментарі зараз, але ворогу там неспокійно.
Що стосується Кінбурнської коси, там намагаємось вибивати ворога і не підпускати на ті позиції, які він займав на західній частині. Час від часу вони туди можуть підтягнути додатковий резерв, оскільки мають коридор суходолом. І один-два рази на добу намагаються обстріляти акваторію Дніпробузького лиману. Знов таки під таким особливим напрямком тиску на перспективи зернової угоди. Зараз ми знаємо, що на 18 травня такий дедлайн у зернової угоди, і тому вони намагаються тиснути, щоб ні в якому разі при перегляді не включили туди Миколаївський напрямок, продовжують позначати свою присутність. Наша робота продовжується, але вони і там переховуються за мирним населенням. Саме тому нам складно килимовим вогнем випалити його ворога звідти. Але ми працюємо точково. Так, справді, ми бачили, що якийсь час тому, от кілька тижнів тому, коли просочилася інформація, ну, зрештою, росіяни її перші розігнали про те, що якісь українські підрозділи присутні на лівому березі, в районі Олешок, так, і цих плавнів, то це все перетворилося в масовані обстріли прибережної зони і Херсона, і лівого берега. Ми розуміємо, що ну, така інформація точно не на користь нашим силам оборони. Я хотів би ще вас запитати про те, як себе поводить окупант, от їхні і колаборанти, і, власне, і адміністративні органи окупаційні, і війська на Херсонщині, в Приазов'ї, взагалі на півдні, в тих окупованих районах, де все ще ворог присутній. Ми бачили, наскільки ешелоновану оборону вони там побудували, зокрема, в районі Токмака, наприклад, якщо про Запорізьку область говорити. Зрештою, мабуть, на лівобережжі Херсонщини мало чим ситуація відрізняється. Але ми бачимо, що є повідомлення про випадки, коли російські, скажімо так, військовослужбовці, окупанти намагаються втекти із прифронтових територій, пройти фільтраційні ці блокпости якось, перевдягаються в цивільних і так далі. Які процеси загалом відбуваються, зважаючи на те, що і примусово-добровільна евакуація там триває, і як себе поводить, власне, окупант на цих територіях? Так, вони намагаються вивозити населення з населених пунктів безпосередньо, які прилягають до лівого берега, для того, щоб щільніше замінувати цю смугу. Вони, відступаючи потроху вглиб, мають ще свої вогневі позиції і намагаються замінувати максимально підхіди з води до суші лівого берега, усвідомлюючи, що, в принципі, тут імовірність наступу українських військ є. Вони намагаються створювати, як ви кажете, багатоешеловану таку оборону. Це ми спостерігали ще, коли вони трималися за Херсон і намагалися протидіяти нашому контрнаступу. Така сама тактика і зараз в них панує. Це певним чином полегшує задачу, оскільки вони діють за класикою, за абсолютно зрозумілою там методичкою. Але все ж таки треба усвідомлювати, що це час, який вони витримали і мали на оце облаштування оборонних рубежів, він досить довго тривалий. Вони перебувають там вже давно і мали можливість ущі звільнитися і закріпитися і облаштувати як слід. Але тим не менш бачимо, що вони все глибше і глибше просувають ці рубежі оборони, а це означає, що вони усвідомлюють, вони їм знадобляться. Безумовно, знадобляться. Ми віримо в те, що ці рубежі оборони будуть подолані нашими військовими, нашою армією, і південь нашої країни буде звільнено як найближчий час. Не забігаємо наперед, не заглядаємо стосовно коли того, коли почнеться наш наступ, але віримо в те, що він буде і буде успішним. Пані Наталія, я вам дякую за цю розмову, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Наталія Гуменюк була з нами в ефірі. Говорили про південь країни, ну і розуміємо, що справді там час забирає величезний, щоб подолати оці навіть рубежі оборони, які росіяни, окупанти набудували навіть на правому березі Херсонщини. Нещодавно була трагедія, коли в Чорнобаївці наші сапери працювали, розміновували територію, їх ворог накрив артилерією. Там загинула значна кількість, 9 співробітників Служби державної надзвичайних ситуацій, саперів наших. І вочевидь, що ця проблема замінованих територій буде актуальною ще дуже довго,
Ну і, зокрема, на звільненому півдні країни, коли, власне, відбудеться наш наступ і звільнення цих територій. Що ж, ми поговорили про нічні атаки, ризики ракетних атак зберігаються, тому будемо уважні. І стосовно повідомлень щодо повітряної тривоги, поки що все в країні спокійно, якщо поглянути на мапу повітряних тривог. А ми повернемося до теми Бахмута. Не договорили ми з вами, там справді, власне, третя окрема десантно-штурмова бригада повідомила про свої успіхи на південно-західних підступах до Бахмута, от якраз траса, яка веде із Костянтинівки, біля неї відбувалися активні бої і були успіхи з нашого боку. Гнали наші військові 72-гу бригаду мотопіхотну, мотострілецьку бригаду Збройних сил Російської Федерації, яка просто втекла із окремої ділянки фронту. Вперше про це публічно заявив Євгеній Пригожин, що, мовляв, от регулярні війська Шойгу і Герасимова бачите, як воюють, тікають просто із поля бою. Про те, як розгромили не тільки власне оці регулярні війська, але й вагнерівців біля Бахмута. Вчора в деталях розповів також один із командирів 3-ї окремої десантно-штурмової бригади, один із колишніх командирів Азова, Андрій Білецький. Якраз про розгром росіян біля Бахмута можемо почути пряму мову. Слава Україні! Доповідаю, в результаті наступальних дій 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи 72-ї бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені 6-та і 8-та роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Так званий третій штурмовий загін ЧВК «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною 3 кілометри і глибиною 2 кілометри 600 метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ. До бійців 3-ї штурмової бригади. Для мене велика честь битися поряд з вами, служити разом з вами, командувати вами. Ви справжні бійці, справжні герої, які показали, що таке український бойовий дух. Слава Україні! Тож це був Андрій Білецький, який розповідав про розгром росіян біля Бахмута. Йдеться, власне, про район, який можемо зараз на карті оглянути. Про район на південному заході від Бахмута. Ось я його позначив такими от відтинками чорною цією лінією. От якраз тут, біля Ступочки, біля Іванівського, відбувалися бої, звідки тікали росіяни із числа 72-ї цієї мотострілецької бригади. Ну і так само вагнерівців кинули закривати цю діру на фланзі. І вагнерівці теж тут понесли значні втрати, як ми вже чули. І від Білецької офіційно вже 3-я окрема десантно-штурмова бригада теж повідомила про те, що на цій ділянці вдалося росіян побити. Тож відбувається загалом те, про що і Пригожин, перепрошую, якраз зараз ми мапу спробуємо віддалити тут, про що Пригожин і говорив у своїх відеозверненнях, що фланги під загрозою і закривати їх нікому, і українські війська завдають уже контрнаступальних дій, успішних, і женуть ворога, займаються нові і нові позиції. Якщо у безпосередньо самому Бахмуті жорсткі бої на західних околицях продовжуються, то є ймовірність того, що проваляться фланги. От Богданівка, Хромове на півночі і те, що відбувається в районі Іванівського. Це все вселяє в нас надію, що вдасться переламати ситуацію біля Бахмута найближчим часом. І не тільки цей напрямок зміниться так на наших очах і характер бойових дій там, але й загалом, а по всьому фронту відбудуться значні зміни на користь якраз сил оборони українських. І ті прогнози апокаліптичні так для росіян, які озвучував той же Гіркін, той же Пригожин, тих, кому поки що було дозволено казати більше за інших, за офіційні російські органи. От якраз те і буде відбуватися. Ті процеси на фронті будуть відбуватися. Зрештою, побачимо, як воно буде насправді. Про те, чи дійсно відбувається перелам ситуації на фронтах, на полі бою, запитуємо далі у нашому ефірі якраз у Дениса Поповича, військового глядача. Він вже з нами на зв'язку. Пане Денисе, я вас вітаю. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку. Вже ці події, які описує якраз 3-я окрема десантно-штурмова бригада, наші захисники, наші оборонці, те, що відбувається навколо Бахмута, чи свідчить все це про злам ситуації, про те, що захлинається і там, і в Бахмуті російський наступ, що резервів не вистачає, і оці алярмістські тривожні заяви Пригожина, вони починають здійснюватися? Ну, воно захлинається, але казати про злам, поки що не поспішали. Ми зараз кажемо про один з епізодів успішних дій української армії, який за свідченнями російських джерел альтернативних Пригожина, там ситуація була навіть більш складною, ніж це змальовував сам Пригожин. Там, за певними даними, взагалі бігство на певних ділянках сталося російських підрозділів 72-ї цієї бригади. Відповідно, там була, відповідно, можна сказати, в принципі, про розгром. Так, кілька рот, от Білецький описує, що декілька рот було знищено цієї бригади, розвідку цієї бригади було знищено повністю. Тобто таке враження, що цей підрозділ зазнав непоправних втрат і зализувати рани вони будуть ще довго. Ну там, так, фактично важка поразка, але от на тлі цієї ділянки фронту, от Бахмут, а тим паче на тлі картини взагалі всього російсько-українського фронту, це вдалі тактичні дії. Ну, попри те, що це перемога, безумовно, але це перемога на тактичному рівні, яка покращує, безумовно, позицію української армії на Бахмутській ділянці фронту. Денисе, але я тут ще уточню, знаєте, словами Путіна скажу. Ну, ми ще навіть не починали, так би мовити. Український наступ ще ж не почався на цьому напрямку і взагалі по всьому фронту. Це так, тактичний успіх, але це фактично підготовка до того, щоб ситуацію змінити і переламати. Безумовно, так можна сказати, але це підготовка, це не злам ситуації. Тому давайте не будемо поспішати з такими висновками. Давайте будемо дивитися, що буде далі. Але от те, що казав Пригожин, і те, що казав Гіркін, тобто розрізання флангів, от ми бачимо наочний приклад того, як це відбувається, бо може відбуватися. Відповідно, якщо казати про загальну ситуацію взаємовідносин між Пригожиним та Міністерством оборони Російської Федерації, яка зараз є на Бахмуті, а на мій погляд, ну, дуже мало підстав казати про те, що інсценування. Це є там думки про те, що це інсценування. Насправді там ніяких проблем нема між Пригожиним та Міністерством оборони Російської Федерації. На це не схоже. Є конфлікт, є гризня, і от наслідки цієї гризні ми бачимо зараз. Це безумовно нам на руку, і потрібно цим користуватися. Ну, ми бачимо, що фактично вагнерівцям заборонили відходити із Бахмута, попри всі анонси і заяви Пригожина. Він заявляв спочатку, що 10-го числа це відбудеться, ну, 10-те в нас сьогодні число, але вже вчора Пригожин записав велике відео, де повідомив, що фактично їм погрожують справами про державну зраду тим вагнерівцям, які відійдуть із Бахмута. Снарядів далі не дають. Ну і фактично тут він на такій розтяжці перебуває, Пригожин, і вийти він не може, і воювати в тому стилі, як вони звикли, їм так само нічим. Фактично і вагнерівці вже несуть тяжкі втрати тривалий час. Вже ці гори трупів, які Пригожин знімав і показував усім на світі, нікого не дивують. Насправді, як, на вашу думку, далі буде розвиватися ситуація? Тобто, фактично, вагнерівців там прикують до батареї, скажімо так, метафорично висловлюючись, у Бахмуті, і змусять їх усіх там лягти до одного? Ну, в тому вчорашньому виступі, про який ви зараз кажете, там Пригожин натякав, що його погроза залишається в силі. Тобто він там казав, що давайте почекаємо, чи будуть снаряди. Він там казав, що можливо там вони і будуть, що той запит, який він надавав щодо боєприпасів, він не був затверджений. Герасимов, безумовно, тобто він його скоротив на 10 разів. Пригожин про це казав. І він сказав, що там може пару днів ми попадаємося, кажуть, якщо ситуація не буде змінюватися. А може відійдемо, да? Тобто там такий в нього був спіч. Тому 10-те число ще не закінчилося, воно лише почалося. Давайте дочекаємося вечора і подивимося, яка там ситуація далі буде розгортатися. Пару днів ще пободаємося, потім ще пару днів пободаємося. Знаєте, є така картинка, мем. Я така людина, що терплю і терплю, а потім терплю і терплю. Це про Пригожина таке враження, що тут, в принципі, попри його заяви публічні, про його шантаж, поведінка свідчить про те, що діватися йому нема куди. Але йому некрасиво так поводитись. Давайте не будемо забувати про те, про його минуле.
минуле кримінальне, минуле тюремне, минуле авторитетне, як кажуть, а в цьому середовищі, ну, треба тримати слово. Якщо ти сказав, що ти підеш, то, будь ласка, давай тримай слово та йди, попри всі перешкоди, які перед тобою стоять. Інакше ти втратиш обличчя, це, ну, це погано, це втрата авторитету. І це погано не лише в тому середовищі, якому був Пригожин, це погано навіть для його сьогоднішньої діяльності як великого бізнесмена. Ну і він може зрештою він може втратити керованість над своїми найманцями, над своїми структурами, якщо вони перестануть його боятися і поважати, побачать, що він слова не тримає. Все зовсім погано може складатися для вагнерівців і на фронті, і всередині їхнього середовища. Ну так, да, але до цього становища, до цієї стадії ще далеко. Зараз Пригожин якраз набирає свій авторитет в очах і суспільства, і в очах, ну, будемо казати відверто, і солдатів, офіцерів російської армії регулярної, і всі ці його інформаційні ескапади, всі ці його інформаційні, значить, приводи, заяви, відкрите спілкування на позиціях, інтерв'ю, спілкування там на телеграм-каналах, це воно і спрямовано для того, щоб собі, значить, нарощувати цей політичний зрок для майбутніх політичних амбіцій, які він не приховує, він їх не приховує, і ПВК Вагнера є інструментом для досягнення цих амбіцій. Він цього так само не приховує. Тому знищення ПВК Вагнера на позиціях на Бахмуті його абсолютно не влаштовує. І так, дійсно, ви праві, що він зараз на розтяжці, і він залежить від Міністерства оборони РФ щодо постачання боєприпасів. Так просто він не зможе звідти відійти, хоча слово потрібно тримати. Якщо він почне відходити звідти, ну, ми побачимо дуже цікаву історію можливого протистояння ПВК Вагнера та загорожувальних загонів російської армії, тієї самої Росгвардії чи Кадирова, там може бути доволі такий крутий сюжет. Давайте уявимо собі ситуацію, коли вступає збройне протистояння ПВК Вагнера та загрожувальні загони. Уявляєте собі, що це може статися? Ми в цьому випадку будемо вболівати за обидві сторони, щоб вони досягли якнайбільших успіхів у взаємному протистоянні. Я тут навіть буду на боці частин Пригожина. Я хочу, щоб вони прорвали оборону загрожувальних загонів і пішли там кудись в тил. Це була дуже цікава картинка. Я сподіваюся, що ми це побачимо. Рейд на Москву. Ну, це було б дійсно дуже захопливо. Я люблю. Вчора в Москві відбувався парад, виступав Путін, згадував він декілька разів так звану СВО. От у сенсі, власне, військової аналітики чи прогнозів, чи щось ці події, виступи Путіна, антураж, який ми там побачили, яка техніка їхала, яка не їхала, не летіли літаки і так далі. Що це все нам дає для загального уявлення можливих сценаріїв розвитку подій в найближчі місяці? Ми не побачили особливої агресії в виступі Путіна. Не було, так би мовити, заряджання військ на подальші перемоги. Як далі буде реагувати Генштаб російський на те, що відбувається на фронтах? І чи вчора якісь сигнали з боку Верховного, так, головнокомандувача, прозвучали? Ну, будь-які парад – це є вітриною. Це є вітриною, це є демонстрацією того, що зараз може російська армія. Ну, не тільки російська армія, будь-яка армія, яка проводить парад. Що ми побачили на цьому параді? По-перше, ми побачили того, що не було танків. Не було броньованої техніки, танків, БМП, цього не було. Не було значної номенклатури артилерійського озброєння. Я маю на увазі і польових гармат, я маю на увазі системи РСЗВ і того, що ми розуміємо під поняттям артилерія. Не було значної номенклатури зенітно-ракетного озброєння. Тобто, окрім там С-400, ми там не побачили інших комплексів, які проходили по Красній площі раніше, там Тори, Буки і так далі. Як ви сказали правильно, не було повітряної частини. Ну, власне, і не було і минулого року, тобто вони за безпеку, як кажуть, пекуся, і її не було і зараз. Тобто це свідчить про те, що значні втрати російська армія понесла, передусім тих номенклатур, які я тільки що перерахував. Тобто ці системи, вони потрібні на фронті, на параді їх не було. Єдине, що вони намагалися продемонструвати, це ракетний щит, тобто іскандери. Ми бачили на параді, і ми бачили комплекс ЯРС стратегічний, самоходний. Він там так само був продемонстрований із таким наголосом. Тобто Росія ще намагається демонструвати свої козирі в ядерній сфері і показувати, що вона є ядерною державою. Але, як кажуть, позолота з Потьомкінської деревні спала,
і ми побачили реальну ситуацію в російській армії, тобто великі втрати, які вона понесла під час війни в Україні. Тобто навіть на вітрину виставити нічого, так би мовити. Це позначилось навіть на вітрині. Одна з головних скреп, так, російської армії – це могутність російського війська, яку вони демонстрували весь час і намагалися там показати Заходу, що вони повернулися, як кажуть, на ринок геополітичний. Вона впала. І цей парад це повністю продемонстрував. Стосовно, власне, озброєння сучасного, яке отримує якраз українська армія зараз, чим ми будемо ворогу протистояти далі під час нашого наступу, то у нас з'явилася новина важлива учора стосовно підтвердження передачі ракет більшої дальності для української армії. Попередньо йдеться про ракети Storm Shadow від Великої Британії, які там до 300 кілометрів ціль можуть вражати. Як нам сприймати цю новину? Це на коли допомога? Це, умовно кажучи, допомога от на цей наступ уже травнево-червневий, так? Чи треба буде ще адаптовувати ці системи озброєння, ці ракети до наших літаків, які в нас є? І це на потім, так би мовити, що не варто поки що поспішно радіти. Ну, з того, що видно на поверхні, кажуть, це скоріше на потім, більшу міру, це більш середньострокова перспектива. Навряд чи вони встигнуть потрапити до нас перед початком контрнаступу, якщо ми кажемо, що контрнаступ розпочнеться в найближчі тижні. Оскільки є дати, які вказують на те, що лише 5 червня Міністерство оборони Великої Британії очікує на фідбек від тих постачальників цієї зброї, які можуть доправити їх в розпорядження Міністерства оборони. Там фонд працює, і потім від того фонду, буде відбуватися закупівлі, і ці ракети мають потрапити в розпорядження Збройних сил України. Ми розуміємо, що ці ракети вони були пристосовані до літаків західного зразка, тобто їх ще треба пристосовувати до літаків України, літаків радянського зразка. Що ми можемо знати? Очевидно, ці ракети програмуються на ціль, тобто координати цілі закладаються на землі, і потім вона летить по визначеним координатам і їх уражає. Відповідно, залишається лише пристосувати технічно. Я так зараз кажу, залишається. Очевидно, там будуть якісь певні технічні моменти, які потрібно, і потрібен буде час для того, щоб їх вирішити і виконати. Вони пристосовуються до радянських літаків, як це сталося з ракетами «Харм», їх пристосували до використання на літаках Су-27, Міг-29. Очевидно, тут буде йти мова про літак Су-24, оскільки він найбільшою мірою підходить до крилатих ракет. І він, до речі, він приготувався як одна з платформ для несення крилатих ракет «Нептун». Це довоєнна інформація, вона не є секретною. І так воно все має бути реалізовано. Це, от, в принципі, можна таке передбачати. Чому 300 кілометрів? Взагалі, як кажуть, в першій редакції ці ракети вони вражають цілі на відстані до 560 кілометрів, але є режим експортного контролю за ракетними технологіями. Очевидно, цей радіус буде для нас обмежений колом в 300 кілометрів. Тому, підсумовуючи, я можу сказати, що якщо ми кажемо про дедлайни в 5 червня, тільки отримання фідбеку, потім ми робимо скидку на те, що треба пристосувати літаки, там певним чином, яким якось їх, зробити випробування, щоб люди розуміли, як працювати з цією зброєю. Ну, це, я думаю, літо, друга половина літа. Це на середньострокову перспективу. Ця довга рука може бути в розпорядженні української армії. Ну, так воно гіпотетично виглядає, що можуть ще до цього часу і F-16 погодити, і, може, навіть синхронно будуть передавати Storm Shadow ракети і F-16, і вже з інших зовсім літаків будемо застосовувати ці типи озброєння. Поки що це мрії наші і наші побажання, так би мовити, але дійсно і діалог по F-16 триває з західними партнерами. Будемо чекати позитивних сигналів із цього напрямку. Денисе, я вам дякую дуже за діалог, за спілкування. Денис Попович був
з нами на зв'язку, військовий оглядач. Говорили ми і про фронт біля Бахмута, про проблеми Пригожина, про втечу 72-ї бригади російської з фронту, ну і про ракети, які погодили наші західні партнери щодо надання України далекобійні ракети «Storm Shadow» можуть з'явитися у нас, в нашому розпорядженні. У нас тим часом збір триває на монокуляри і лазерні дальноміри для 24-ї бригади. Будь ласка, долучайтеся за QR-кодом, який з'явився на екрані. Підтримаємо нашу армію 24-ку, яка воює на гарячих напрямках. Ну і коротко, наприкінці цієї години, перед хвилиною мовчання, ще скажу про трагічну загибель журналіста французького в якраз агенції AFP. Арман Сольден загинув біля Бахмута у часі в'ярі внаслідок обстрілу російського артилерійського обстрілу близько від лінії фронту. Оператор агентства Агенс Франсе Прес Арман Сольден, який перебував дуже близько від лінії фронту. І, на жаль, вчора з'явилася звістка про загибель цього журналіста. Арман став уже 10-м журналістом, який загинув під час вторгнення Росії в Україну за останній більш як рік часу. Далі, друзі, у нас загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшановуємо пам'ять усіх наших героїв, які загинули на цій війні. І пам'ятаємо також про всіх жертв російської агресії.